Вічне питання – купити чи не купити. Одні купують речі за 40 гривень, наприклад, штани, і виглядають на мільйон. Інші купують дороге дизайнерське вбрання за 200, 300 та 1000 доларів, виглядають як папуги. Непорядок. Володимир Демчинський, дизайнер власного одягу. Дастіш Фантастіш допоможе нам розібратися у цій ситуації. Доброго ранку. Доброго ранку всім. Насправді формула досить проста, тому що смак, як відомо, його не купиш. Угу. І тому людина, яка має смак, вона може собі придбати її штани за декілька гривень десь на секонд-хенді, виглядати на всі 100%. А хтось і стилістів навіть наймає, і що тільки не робить, і щось все одно дивиться якось не зовсім гарно. Не допомагає нічого. Не допомагає. Ну, смак – це така, можна сказати, як річ, як якийсь такий набутий з часом досвід, в когось він є вже з дитинства, а хтось якось до цього йде, крокує протягом життя. А чи є речі, які личать всім абсолютно? Це насправді все залежить саме від вас особисто. От вам подобається якась річ, і ви хочете, ви її бачите на собі, то чому ні? Ну, потрібно завжди йти. От я, наприклад, я особисто йду від свого бажання. От мені щось подобається, хочу я собі пофарбувати волосся, там якийсь яскравий колір. Я не питаю, чи мені це підійде, чи не підійде, як дехто там в сторіс там десь робить опроси, як мені краще, блондою чи брюнеткою і таке інше. Хочеться тобі? Роби. Все залежить тільки від тебе. І коли тобі дійсно це подобається, те, що ти робиш, то воно і подобається всім навколо. Тобто, якщо я правильно зрозумів, наш зовнішній вигляд – це наше внутрішнє... Внутрішній світ. Так і є. Да. Mm-hmm. Потрібно просто не боятися, бути вільним, бо насправді найголовніше тут – це твоя внутрішня свобода. От mm-hmm. все, від цього все залежить. Коли ти дійсно вільний від якихось там комплексів чи ще чогось, це завжди воно якось дивиться дуже гарно зі сторони. Тобто люди це помічають, вони розуміють, що ну так, значить, воно має бути, це значить круто, класно. Я був колись в українському шоу-бізнесі співак, який носив кокошник. Це комплекси чи це імідж? Тут потрібно розбиратися, як кажуть фахівці, знаєш. Треба покликати його, щоб розібратися з ним. Да, я так не можу просто сказати, там хтось там носить якісь там неймовірно високі підбори, хтось ще щось там робить. Я так не можу просто на словах сказати, чи це нормально, чи це ні. От я бачу якийсь образ, і я можу сказати, ну, там, мені подобається чи не подобається. Так. А вам подобається, як ми сьогодні вдягнені? Ну, ми старалися. Такі casual, я вважаю, що стандартний, для телебачення гарне вбрання, все так, скажімо так, відмінники. Тобто я можу вважатися стильним? Да, ну, в якійсь мірі. А я завжди гарна, щоб не вдягнула. Якщо ти за себе хвалиш. Оце найголовніше, так потрібно завжди говорити. Я хотіла стосовно, ви кажете, щоб було комфортно собі. А от, наприклад, от зараз мороз, а мені хочеться вдягнути купальник і піти по вулиці. Я ж автоматично розумію, мені буде комфортно, класно, але реакція навколо може бути... Ще дуже важливий момент, як на мене, це моя особиста думка, що зима – це не та пора року, коли потрібно якось там намагатися показати всім, як в тебе гарна зачіска, чи там які струнки ноги. Зима – це мороз, потрібно підлаштовуватись, піддягатись максимально тепло, щоб це було комфортно, бо краса – це здоров'я, в першу чергу. Тому тут потрібно від цього більше. Купальник не підійшов. Не купальник підійшов, отмена. Не зараз. Для всього є свій час. А я розумію, що я щасливий, тому що ж люди, коли вона йде по вулиці, вона ж вдягнена, а я її бачу в платтях, там таку гарну. Ну, круто! Я обожнюю свою роботу. Уже. Стосовно трендів, чи варто взагалі за ними йти?
І вони настільки часто змінюються і циклічно змінюються, тобто вони ще й повторюються. Варто звертати на це увагу? Взагалі, от ми почали саме з смаку, да, нашу розмову. Я особисто вважаю, найголовніше – це стиль. Твій особистий стиль. Він може ніяк не перетинатися з трендами, він може бути твій особливий, і тебе так ідентифікують люди навколо. Потрібно просто знайти свій реальний стиль, який вам де вподобає, який вам личить. Ви можете десь якось до трендів схилятися, але не так поголовно, як дехто це робить, тому що от люди, які постійно там гуртають журнали, всі ці глянці, дивляться, що там зараз, які нові тренди, чи там зараз кльош, чи завужені навпаки штани, чи там високі підбори, чи там вузькі носки, чи квадратні, це все таке інше. Ну, це, як можна так виразитись, це така поп-культура, яка швидкоплинна, а стиль, він завжди залишається. Тому найголовніше тут все ж таки знайти те, що вам подобається. Ну і насправді хочеться вам змінюватись постійно. Так само, змінюйтесь. Хочете там довгі волосся, завтра ви хочете короткі волосся. І потрібно, знову ж таки, повертаємося до того, що вам хочеться на даний момент, на даний момент і зараз. Але щоб це не виглядало абсурдно, і хоча б воно, звичайно, щоб підкреслило навпаки, а не... Ви самі для себе вже ці межі розставляєте. Що для вас абсурд, а що для вас якраз нормально. Я от сижу і розумію, що деякі люди, яких я бачу, ну це ж реально абсурдно, але вони настільки впевнені у цьому вигляді зовнішньому. Нехай. Ні, ну це круто. Ну я розумію, що потрібно бути перш за все самим собою. Так, да, звичайно. Ну я намагаюся завжди до всіх ставитись з розумінням, толерантно. Да? Ну, подобається так людині, нехай. Можливо, мені це здається трохи дивакувато десь, але, ну, я б, наприклад, можу сказати, якщо мене запитають, спитають мої думки, сказати, що, ну, я б трохи оце змінив би, це, але це моя призма бачення. Угу. В людини є своє відчуття, що він хоче, нехай буде так. Ну, я так до цього ставлюся. Стосовно речей, які ніколи не виходять з моди. Що це? Це, знову ж таки, така відносна річ. Наприклад, ми можемо взяти джинси. Да? Так. Є класичні джинси, класичний крій, що, в принципі, це так само, як класика, якісь жакети, плаття, щось таке от може бути. Але все ж те, що я зараз от перерахував, все це може відрізнятися. Буде змінюватись, да, так. Да. І якось модифікувати з часом, чи ще якось от проходити якісь свої трансформації. Тому, в принципі, я не можу сказати, що от саме зараз класичні джинси, класичний крій, це от 100% от ви вдягнете і будете модні. Можливо, там якісь вони можуть бути пофарбовані не так, як зараз от в принципі, воно може сприйматись так, як в нас звикли всі говорити, там є турецький виробник, є якийсь американський, італійський і таке інше. Але так само і в Турції є багато фірм, які роблять дуже гарно і таке інше. Просто це такі умовності. Це я згадала про свої одні джинси кльош, які я відклала далеко-далеко в шафу, а зараз вони модні. Так. А зараз можна, в принципі, і носити. Дістати і носити. І взагалі зараз це дуже популярно. Я це схвалюю, підтримую максимально. Є такий тренд, як ресайклінг. Тобто беруться якісь старі речі, вони трохи модифікуються. Оновлюються. Да, трохи можна їх або розкроїти і з цієї тканини зробити нову річ, або так само цю ж річ просто трохи якось додати своє до неї бачення, кастомізувати якимось чином, і вона вже виглядає по-новому і цікаво. І менше затрат на це все йде. Так, не так, купувати, звичайно, нове, а просто переробити старе. Слухай, хороша, знаєш, ідея. Інколи кажуть, нове – це гарно забути старе. Старе. Так. Так завжди було, особливо в сфері моди, так воно завжди відбувається. Я хотів, знаєте, що запитати? Яка філософія вашого бренду? Ну, тут
більше надихаємось ми футуристичною такою фантастикою, це щось майбутнє, одяг майбутнього, як і робоча сфера, як якась офісна сфера, як так і якісь військові ноти можуть проглядатися. У нас все те, що стосується якоїсь фантастики, багато чого я особисто беру з книжок фантастів і 60-х, 70-х років і десь певних сучасників, те, що от вони як описують майбутнє, я це читаю, в мене якісь в голові з'являються фрагменти, які я намагаюся переносити таким от чином на ескізи, які потім вже виходять як одежа. А ми можемо зараз спробувати якось прогнозувати, наприклад, як люди будуть, там, чоловіки, жінки, виглядати через 30-40 років? Через 30-40 років. Насправді, я вважаю, що, скоріш за все, це буде, в принципі, так само, якийсь певний цикл, будуть братися якісь ноти 70-х, там, 80-х, нульових років, але це буде вже інтерпретовано в новій якісь на той момент технологічній тканині, взагалі в технологіях пошиву і таке інше. От, в принципі, воно так завжди відбувається в нас. Прогнозувати моду – це треба все-таки знати історію, чи є якийсь інший варіант? Історію краще б знати, звичайно, да. Потрібно цим просто жити, потрібно занурюватись взагалі, як воно відбувається. І тренди, вони як виникають циклічно, як ми вже говорили, так і виникають абсолютно стосовно якихось подій в житті нашої планети. Щось хтось зробив, щось відбулося, набуло великого резонансу, галасу, і від цього вже якісь є певні витоки, так скажемо. Угу. Ну, це я пам'ятаю, коли була помаранчева революція, і всі ходили помаранчеві. Так, будь ласка, от вам шарфах. Такий локальний тренд. Прекрасно. Да. Чого чекати нам цього року? Які новинки з'являться? За чим люди знов будуть гнати? Ну, я думаю, що все ж таки те, що в нас відбулось минулого року, такого наболівшого досить для всіх, все ж таки буде оце якось відгукуватись в аксесуарах, тобто маски, якісь перчатки, щось таке. От, знову ж таки, будуть дизайнери намагатися о такому наболілому розповідати і якось це вже інтерпретувати в сучасність. Ну, воно і зараз все відбувається. Я думаю, просто цей шлейф ще буде продовжуватись. Ви зачепили тему аксесуарів. Так. Наскільки вони важливі взагалі в формуванні образу чоловіка-жінки? Все дуже важливо. Аксесуари так само це невід'ємна частина в образі. Воно має якось підкреслювати. От, або буває, що навпаки, вони якщо без них, то це певний образ, який от, він досить мінімалістичний, і вони просто там не потрібні. Вони там якраз відіграють таку функцію, що їх не має бути. От. Угу. Тобто це невід'ємна частина повної композиції, звичайно. Тобто можна вдягнути чорну класичну сукню, ну таку як водолазку, так? І вдягнути якийсь, і ти вже чорну сукню розбавив, і вона в тебе вже крута завдяки аксесуарам. Звичайно. Вона слугує, наприклад, в даному випадку, як основний фон і аксесуар, як центр композиції, який підкреслює щось особливе в цій композиції. А що ви можете порадити нашим глядачам, щоб виховувати свій власний, ну, індивідуальний смак? Читати. Читати літературу, як і класичну, так і те, що стосується моди. Просто цікавитись цим, ходити на покази, цікавитись, які покази відбулися в світі, обирати свої улюблені бренди, що їм подобається, як їм подобається виглядати самим. І якось до цього не так, як багато хто просто слухає якісь пабліки, що
зараз модно, але вони не знають, чому це модно, що це взагалі таке. І вони просто слідкують за цим, як, буцімто, так експерт сказав, значить, так воно має бути. Все досить відносно в цьому світі взагалі. Тому краще, якщо ви хочете особисто виглядати стильно, насправді, то краще занурюватись в саму специфіку питання. От, наприклад, специфіка. От мені цікаво, от є просто, наприклад, фасон будь-якої сукні. Я не буду зараз конкретизувати, але колір. От ти одягаєш, наприклад, ту саму сукню в трьох кольорах, якийсь тобі абсолютно не личить. Як все-таки правильно підбирати кольори? Є якісь підказочки? Тому що багато чого нам не личить, але фасон в іншому кольорі був би доречним. Ну, насправді, я особисто намагаюся завжди притримуватись правила. Іноді можу виходити за межі, але є певне правило трьох кольорів. Коли з'являється більше кольорів в композиції, кольорів, ніж три, то вона починає руйнуватись. Тобто немає певних чітких акцентів і вже щось працює не так, як воно має працювати. Що стосується особливих, ну там, total look-ів, да, то те, що називається, що там конкретний колір один, і людині він може йти, а може не йти. Це вже друге питання. Потрібно дивитись вам особисто. От вам не подобається цей колір, не дивлячись на те, що от там лавандовий, наприклад, в цьому сезоні це тренд, це досить актуально, але вам ви відчуваєте, що і якось з кольором вашу зачіску не сприймається, може по тону шкіри і таке інше. Тому краще роздивитися якісь інші варіанти, якісь альтернативні. Завжди є альтернативні варіанти, завжди такі існує. Тому, в принципі, потрібно дивитися вже тут суб'єктивно. А якщо нас розділити на блондинок, брюнеток і руденьких, так? От кому із нас який колір найбільше підходить? Не існує такого правила. Тут, да, потрібно, знову ж таки, індивідуально до всього підходити. Ага, тобто моя любов до червоного, це нормально. Це абсолютно нормально. Це класика, я б сказав. Це нормально. Слухайте, а ми можемо за кольором зовнішнього вигляду якісь, там, я не знаю, певні, про людину щось сказати? Ну, я, наприклад, дивіться, я по собі питаю, от у мене біла футболка і чорний спортивний костюм оверсайз. І це неймовірно круто, це так зручно, просто. Це, знову ж таки, класичне поєднання тонів, тому тут нічого такого дивного нема, це клас. Це завжди виграшний варіант. Ми можемо повертатися до якраз таки, що ніколи не вийде з моди. Ну, от якраз чорний-білий тон, це завжди, це класика, це основа основ. Тому, в принципі, це абсолютно нормально. Відкриваєш шафу, а в тебе чорно-білий шкаф. Я тобі серйозно кажу, тільки, ну, майже так і є. Тільки єдине, що все одно потрібно якось трохи розбавляти. Тому що від цих кольорів можеш з часом психологічно втомлюватись. Тому що тобі здається, що ти сам по собі така трохи людина. Не те, щоб пласка, а от... ну, нічого не відбувається, якихось експресій в житті, що дуже все так якось упосереднено. Тобто, я от, наприклад, ну, мені так здається, що краще іноді трохи щось додати, якийсь або аксесуар, або ще щось, якийсь робити акцент кольоровий. От. Ну, тобто можна там не білу, наприклад, футболку, а червону, зелену там. Та можна з білою футболкою, там чорний костюм оверсайз, як ви кажете, але щось додати, наприклад, там якісь червоні носки, часи чи шкарпетки. Якісь головне, червоні, щоб не червону помаду. Комусь подобається, нехай. Так, просто психологи часто кажуть, от людина, якщо вона вдягає там щось чорне, то з нею щось не так. Ну. Ні, це нормально, це але класно. Воно може з часом, я, те, що повертаємось до того, що якщо ви постійно ходите в такому чорному антуражі, і, наприклад, навколо вас щось таке постійно відбувається, сіре, чорне, то, звичайно, воно так чи інакше впливає на психіку людини. Треба вміти додавати фарб у своє життя. Абсолютно вірно. Погоджуюсь. Дякуємо вам за ефір. А нашим глядачам нагадаємо, що в нашій студії був Володимир Демчинський, дизайнер. Ви таки
такі круті, ви не забуваєте, але все одно я на всякий випадок нагадаю, підписуйтесь на нашу сторінку у YouTube. І обов'язково натискайте дзвіночок, який буде нагадувати вам, що вже з'явилися актуальні цікаві новини, які вам однозначно треба переглянути.